Безстрашні жителі Краматорська прославились на весь інтернет. Софія Успішна разом із дочкою помітили біля свого будинку мікроавтобус з озброєними людьми в камуфляжі. Сміливі і беззбройні прогнали терористів. Тепер, скаже ця жінка, її родині погрожують. Подробиці далі. Про те, що біля їхнього будинку невідомі з автоматами в камуфляжі Софії Успішної та її доньці розповіли бабусі-сусідки. Озброївшись емоціями і міцним словцем, жінки пішли в атаку. Успішна з донькою вимагали, аби терористи покинули їхнє місто. Ті спочатку їм погрожували, а потім сховалися на території шиферного заводу, що розташований біля хати жінок. Сьогодні вночі, за словами Успішної, терористи залишили територію заводу, а їм почали дзвонити невідомі і погрожувати. Зокрема, один із них представився полковником ФСБ і пообіцяв із ними розправитися. Зараз угрожають по телефону, розказують, як вони повісять на георгіївських ленточках. Один представився вообще полковником ФСБ, імена не говорив, розказував, яка я така всякая дрянь, і вообще мене по судам затаскати. Місцеві міліція та СБУ, кажуть жінки, на їхні заяви не реагує. Дзвонила в цьому ажіотажі, говорю, де армія, і в СБУ їм кричала, де ваша армія, куди смотрить, от сюди, точечно, одразу раз і все. Новини 2+2 звернулися по допомогу до українських військових із проханням, щоб ті захистили родину, там обіцяли допомогти. В районі Краматорська розположено ряд блокпостів українських силовиків. Мені необхідні контакти жительниці Краматорська для того, щоб більш детально зайнятися собою чоловіка. Якщо терористи повернуться, каже Софія, вона знає, що робитиме. Знову вийду, знову буду гнати. Страшно, що робити? А не страшно буде, коли армія їх почне зачищати і розбомбить мій дім взагалі? Я залишусь без жилья, без криші над головою, без всього остального. Іван Воробйов, новини 2+2.